Отже, ми починаємо сьогоднішню нашу зустріч. Перш за все, хочу привітати усіх дівчат, які присутні у залі, і з нашим святом, і святом весни, краси, грації. Побажати вам всього найкращого. А також я вітаю усіх дівчат і жінок, які зараз дивляться нас у прямому ефірі на телеканалі «Чернівецький промінь». Ми розпочинаємо сьогоднішню нашу зустріч. Порада – це завжди сповідь, жінка і бізнес. Ми вирішили сьогодні у такій невимушеній, дружній атмосфері зустрітися із представницями трьох поколінь успішних жінок-чернівців, розпитати в них, як вони досягли успіху, як у них це вийшло. Адже, ну, я так подумала, і мої подруги зі мною погодилися, що найкращий спосіб провести це свято – це провести його з користю, щось для себе нового дізнатися, запитати у людей поради, так, і, можливо, винести з цього якісь для себе такі цікавинки, які потім створять ваш власний успіх і вашу власну справу. Хочу представити наших сьогоднішніх гостей. Це Стела Омельянівна Станкевич, керівник фабрики «Трембіта», а також співзасновник фонду «Буковина». Також це Ліна Ільницька, власниця модельної агенції «Шоутайм» і головний редактор одноіменного журналу «Шоутайм». До речі, у Ліни вчора пройшла презентація вже 5-го номеру цього журналу. Дуже масштабно, дуже гарно. Ми там були. Вітаю тебе, Ліночко. І ще одна наша гостя сьогодні, наймолодша, але вже успішна дівчина. Це Анна Гушу, діджей Аніка, а також спеціаліст з SMM-маркетингу. Вітайте наших дівчат і починаємо, напевно, зі Стелою Мольянівни, з нашої найдосвідченішої сьогоднішньої гості. От, і почнемо нашу розмову із того, як, власне, ці успішні леді знайшли справу свого життя. І на їхньому прикладі ви зможете переконатися в тому, що немає нічого неможливого, головне вірити в себе, головне мріяти і йти до своєї мети. Отже, я передаю вам мікрофончик. Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до того успіху, який сьогодні вже маєте, і як все ж таки знайшли справу свого життя? І який до цього йшов шлях? Доброго дня, дівчатка. Святом вас, як сказав вчора наш президент Петро Порошенко, каже, це єдине свято з Радянського Союзу, яке залишається на Україні, незалежній Україні. Це жіночий день, тому що, ну, я з того покоління, коли це свято почали святкувати, і не хотілося би, щоб його забули, тому що іншого свята для жінок не придумали. Якби придумали, то хай би було, але на сьогоднішній день, тому я вас вітаю, всіх щастя, здоров'я бажаю, успіху і боротьби, тому що життя – це боротьба. От я трошки розповім про себе. Ну, я вчилася в 19-й школі, тут у Чернівцях, і завжди була такою активісткою, металолом збирала, і макулатурою садили, мічурінці були, і все, що хочете, все робили. Ну, і коли я закінчила школу, я хотіла бути медиком. Поступала в медінститут. Але, на жаль, не пройшла по конкурсу. Ну, тоді теж були такі проблеми трошечки, я не пройшла. І пішла працювати, як працювати, тоді це був 60-й рік, роботи не було, підприємств, фабрик, так як і на сьогоднішній день, майже немає. Отак і тоді було. Тепер є маленький бізнес, але таких великих підприємств не було тоді. І мене направили в артілька Лініна. Це був міський комітет комсомолу, який направляв чи на комсомольське будівництво, чи в артіль. Ну, я вибрала артіль. У мене вдома всі шили, і мама, і бабушка, і тьоті, і всі. Ну, і я шила вже собі теж. І пішла на швейну фабрику. І почала працювати швачки. Працювала швачкою. Потім резервний працівник, це у нас називається та людина, яка, ну, працює там 20, 30, 40 дівчат, ну, десь один хлопчик там є. Значить, і треба знати всі операції, які є, знати виконати їх. Для того, щоб ти могла називатися резервним працівником. Це вже як вищий трошечки щабель такий. Ну, потім вчилася в університеті, в інституті Київському технологічному, стала інженером і вже була майстром, потім нормувальником, знала затрати часу, як оприділи затрату часу на кожну, чи там рукавчик, чи там спинка, чи що там, яку там детальку треба зробити. Значить, треба було знати, скільки секунд потрібно для того, щоб це зробити. Ну, я це навчилася. Потім вже працювала, тоді був у нас організований науковий відділ праці, де навчали, як треба краще працювати, які методи роботи вибрати для підвищення продуктивності праці. Ну, і я там попрацювала, потім начальником цеху, потім мене призначили головним інженером, де працювало в нас вже на Трембіті 5 тисяч людей, це була Кам'янець-Подільська швейна фабрика і ще дві швейні фабрики.
9 років я працювала головним інженером, і потім мене призначили директором у 1984 році. Це вже 30 років я працюю генеральним директором, вже тепер називають товариство з додатковою відповідальністю «Трембіта». Але для того, щоб досягти от тих успіхів, які, ну, буду казати, наше підприємство сьогодні найкраще навіть на Україні, та я думаю, що навіть у Європі, тому що ми працюємо там з французами, а вони мають свою швейну фабрику в Румунії. Вони приходять до нас навчатися, як досягти такої продуктивності праці. Тому що якщо немає продуктивності праці, ну, знаєте як, затрати великі. От сьогодні ростуть і на газ, і на світло, і всі затрати ростуть. А якщо ти сидиш на місці, значить ти нічого не досягаєш. І завжди у мене була ціль, от я кажу, ви хочете бути бізнесменами, дівчатки, завжди треба ставити перед собою ціль. От я хочу цього досягти. Мене коли призначили генеральним директором «Трембіти», я собі поставила ціль, що наше підприємство «Трембіта» має бути найкращим в Радянському Союзі. І я хочу сказати, що я того досягла, тому що тоді так, і будували квартири для людей, будинки, і гуртожитки, і все, я це все зробила. От у нас на ентузіастів 10 є 9-поверховий будинок, це я побудувала для наших працівників. У нас гуртожитки були, ну я віддала ці гуртожитки людям як квартири. Але я хотіла цього добитися, бо шлях дуже важкий завжди був. Якщо ти хотів щось навіть зробити, значить ти мусив боротися. І вже коли стала незалежна Україна, значить ми залишилися без нічого, без керівництва, без управління, нам ніхто не цікавився. Ну, особливо сьогодні ніхто не цікавиться, хочу сказати. Тому ти сам повинен думати, що ти хочеш. І я думала, що ж я хочу? Я хочу зберегти робочі місця, тому що працюють жінки, яким надаєш робоче місце, надаєш заробітну плату, і вони можуть, особливо в 90-х роках, утримати свою родину, практично утримувалися за рахунок того, що жінки працювали. Та й сьогодні я хочу сказати, що в більшості на чиїх спинах утримання сім'ї – це жіноча справа. Так, щоб не чекати там, що хтось тобі щось дає, хтось тобі щось допоможе, ніколи тобі ніхто нічого не допоможе. Ну, ми почали тоді, створили спільне підприємство з італійською фірмою, це була моя ціль, така тоді мода так було. Ми створили спільне підприємство, хочу сказати, що нас навчили, як треба працювати. Італійці, техніки їхні приходили, і я вчилася разом з ними. Я не встидалася піти, сісти за швейну машинку, самі пошити, а потім вже показати робітниці, як це треба робити. І потім вже почали технічне переоснащення виробництва. 94-й рік, це була дуже сурова зима. Ми працювали без тепла. У нас котельня, яка обігрівала нашу фабрику, була на Лігмаші. Якщо ви знаєте трошки, де був Лігмаш, це на Головній, біля автовокзалу. І звідти через рукавично-трикотажне підприємство йшло до нас тепло. І все, вони закрилися, а ми працюємо. І я йду до людей і кажу, дівчата, або працюємо, або закриваємося, бо зима. Ні, ми будемо працювати. Ну і так, буду казати, працювали. Хто одягався, і куфаєчку, і валінки, і все, що можна було. Але пережили. І вже в 95-му році ми поставили свою котельню німецьку. Я там брала кредит, там віддавала, там мені вірили німці вже, тому що якщо ти один раз з партнером працюєш і ти витримуєш своє слово, для мене слово – це закон. Мене так батьки навчили, сказали, що якщо ти сказала, умри, але виконай те, що ти сказала. Навіть хай тобі буде після цього гірше, але ти маєш це зробити. Я завжди так виконувала. І тому, коли ми проводили технічне переоснащення виробництва, значить, німці, з якими ми працювали, фірма «Кайзер» була така, ми 15 років з ними працювали, я йшла, вибирала обладнання, їздила на виставки. Ну, вони мені, правда, казали, ну, фрау Стелла, ви знаєте, вам не треба купувати нове обладнання, тому що зараз у них закриваються швейні фабрики, ви собі візьміть, воно там обладнання має 5 років, і воно ще нормально буде працювати. А я собі махаю головою, бо не можна заперечувати. Кажу, добре, добре, але роблю свою справу, купую нове обладнання. Бо я думаю, ага, 5 років, через 5 років воно вже зовсім старе буде. А вже на старому ти вже не будеш так працювати, тому що теж це продуктивність праці, це якість продукції. І так я провела повністю технічне переоснащення на мільйони марок, тоді марки були. Ну і всі ці роки, хочу сказати, що я ніколи не зупиняюся.
завжди стараюся, як є якась нова машина в світі появляється, якої в мене немає, я її хочу придбати і придбаваю, тому що якщо її немає, значить фірми приїжджають до тебе, хочуть з тобою працювати. А у вас є така машина? Є. А така є? Є. От у минулому році така фірма голландська, Grossa Mode, такий молодий голландець, розумний дуже, він виконавчий директор фірми, приїхав, і ми прийшли з ним по фабриці. Він був шокований від того, що він побачив. Бо знаєте, як завжди приходять на Україну, ну я кажу завжди так, вибачайте, але кажу, що думають, що ми сидимо на пальмі. А коли приходять і дивляться, як у нас люди працюють, і яке у нас обладнання, і порядок на підприємстві, все чистенько, все акуратненько, все на своєму місці, то вони кажуть, браво, сеньора Стела. А в мене в кабінеті, от я запрошую вас до мене в гості, в мене в кабінеті дуже великі пальми ростуть. Ну, я для чого їх тримаю? Для того, що кажу, бачите, ми коли сиділи на пальмі, а тепер бачите, ми вже під пальмою, тому що столик стоїть під пальмою. Так що я вас запрошую до мене в гості, щоб побачили виробництво, щоб побачили. Це дуже важка праця, дуже важка. Я не хочу сказати, що дуже, дуже важко було всі роки, тому що я весь час була у відрядженні, у мене двоє діток росли. Але дякуючи тому, що мене розуміли в сім'ї, мене розумів чоловік, мене розуміла мама моя, і, ну, мама вже чоловіка, свекруха, але вона моя мама, і вони всі мені допомагали, бо приходилося їздити. От такий випадок, значить, той 92-й рік, значить, колись такі ярмарки були по продажу швейних виробів у Києві. Ну, треба було мати тканину, вона ж відрізали від всієї, це були російські тканини, з Прибалтики, з інших країн, з Узбекистану. І немає нічого. Ну, а я везу все рівно на ярмарку, бо так треба було. Приїхали, а ми завжди працювали з Туркменією, з Узбекистаном, ну, з Середньою Азією, цими країнами. Вони прийшли і дуже любили наші костюми. Кажуть, ну, ми хочемо купити ваші костюми. Ну, я думаю, добре, продати їх. Але що ви продати, якщо тканини немає? Ну, і Бог мені дав таку думку. Я їх питаю, кажу, а що ви мені можете дати? Тоді бартер був модний, що ти даєш продукцію, а тобі дають щось інше. Він думає, а в нас є бавовна. Думаю, що ж я буду робити з бавовною, але я не відмовляюся. Кажу, добре, я буду брати бавовну. Ну і так, як кажуть, судьбою склалося так, що ми познайомилися з румунськими. У нас був тут колись такий проводили трейдинг-клуб у нашому торгово-економічній палаті нашій. І приїхали ці всі бізнесмени, я познайомилася з ними. Ну, і думаю, якщо я запропоную бавовну. А вони теж стояли без роботи, тому що вони теж були зв'язані світом, і вони відділилися. І кажу, вам не треба бавовна? Ой, а де вона є, та бавовна? Кажу, є в мене. І все, ми заключили договір, і потім я їду в Туркменію. Ну, жінка, їду в Туркменію, уявляєте собі? В Алма-Ату, потім з Алма-Ати в Мари приїхала. І такі, які я хочу вам розповісти, то просто такий порядок, може я багато говорю, але це дуже цікаво, знаєте, ну, молоді бізнесмени, такі їм десь років по 25, по 27, ну я вже трошки старша була, і вони влаштували нас в готель і запросили в гості, а в них такий вже особняк великий був, бо вони були родичі бувшого президента Туркменії, і жінка мала свою хатинку, в тій хатинці були діти, а він жив цар в великому будинку. Ну і нас теж там запросили, знаєте, як у туркменів там ці коври на підлозі, значить, і ти маєш сісти на підлогу, і вони постелили скатерку, накрили стіл. Ну, ніколи не сиділо на підлозі, не прийшлося сісти. Дають такі коврички, ми сіли, нас пригостили. Ну і потім вже я в них маю взяти 15 вагонів бавовни. І він відправляє, хочу сказати, дуже порядні були хлопці, відправляють на Миколаїв. А мені кажуть, Миколаїв, я приїхала туди, кажуть, якщо ви не будете супроводжувати ці вагони до Вадвулсарета, бо мені треба в Румунію відправити, то щоб ви знали, що їх украдуть по дорозі. Ну, я трошки там машиністом, трошки з тим, найняли якогось хлопчика там, і сама сідаю разом з машиністом і їду з Миколаєва поїздом сюди. І привезли ті 15 вагонів, тут всі вмирали від страху. Кажу, куди Стела бляда поїхала, що в дорогу. Ну і ми віддали ту бавовну румунським підприємствам, бо вони переробляли бавовну. І замість бавовни отримала тканину, і ми вже могли працювати, щоб не зупинити виробництво.
Оце була така подія визначна, яка дала можливість не зупинитися, тому що ті підприємства в нас колись було 144 об'єднання на Україні швейних, де працювало від 3 до 5 тисяч людей. І майже все позакривалося. Одиниці. От Вінниці працюємо, ми працюємо там ще, але решту підприємства це хтось іноземці повикупали, ну і хто що хотів, той те і робив. Але ми зберегли себе тим, що от Бог дав таку думку і дав таке направлення, і ми витримали все. Тоді побудували котельню свою, тепло своє зробили, своє обладнання і все. І слава Богу, ми по цей день дуже гарно працюємо. Багато у нас саме найвисока продуктивність праці, тому що, наприклад, швейні промисловості – це дуже важлива продуктивність праці, скільки ти одиниць робиш. То сьогодні навіть ті, що французи, з якими ми працюємо, вони мають швейну фабрику в Румунії, вони приїжджають до нас вчитися. Бо випускати 4,5 піджака на людину – це дуже висока продуктивність, а з меншою жити просто неможливо. При всіх затратах, які є, які постійно ростуть затрати, ну і заробітна плата росте, і росте енергоносії ростуть, і все росте, то приходиться так боротися для того, щоб можна було вижити в цей час. Тому, дівчатка, я думаю, що ми найрозумніші, найкращі. І ми повинні боротися, і кожен повинен створювати свій бізнес, тому що знаєте, що у нас теж було дуже багато підприємств легкої промисловості, але їх немає. Є Арніка і ми. Все, більше немає нічого. Ну, є маленькі приватні підприємства, там 20, 30, 50 чоловік працювали, але це були тисячі людей працювало, жінок працювало. Ну і що, все позакривалося, тому що не думали про завтрашній день. Тому завжди треба думати про завтрашній день, навіть що б не було, які б події не було, що б не було в житті, але все рівно треба думати про завтрашній день і треба боротися для того, щоб створити робоче місце і для себе, і для своїх людей, з якими ти працюєш, перед якими ти маєш зобов'язання. От сьогодні мої дівчата, мої жінки, я кажу, вони мені вдячні, і я їм вдячна, що вони в мене є, тому що ми випускаємо найвисокої якості продукції, яку поставляємо і Англія, і Франція, і Америка, і Італія, всі, по всьому, по всій Європі. І хочу сказати, що ми найкращі, і щастя, здоров'я, і хочу привітати всіх наших дівчат, жінок, молоденьких, розумних, гарних, найкращих, щоб вам Бог давав творчість, щоб вам Бог давав сили, і щоб ви знали, що ви все життя маєте боротися, бо тільки в боротьбі є життя. Дякую за увагу. Дякую вам, Стелі Євгеніївно. Надзвичайно цікава промова. Я особисто для себе винесла дуже багато таких, ну, надзвичайно цінних порад. Зараз надаю слово Ліні Ігницькій. Ліно, розкажи свою історію, будь ласка. Як ти знайшла себе, як ти знайшла свою власну справу і, власне, вже досягла успіху? Найперше, хочу вас всіх привітати сьогоднішнім святом. Хочу побажати, щоб у кожної з вас була своя половинка, адже ми, жінки, можемо працювати плідно і мати якийсь результат, мені так здається. Це мій особистий досвід тільки тоді, коли ми спокійні, що в нас вдома все добре. Це моє побажання для вас – знайти свою власну половинку, дійсно вашу. А на рахунок історії успіху, розкажу вам, певно, свою історію життя. Не знаю, наскільки успіху. У мене дещо є схоже з попередньої історії, тому що все також розпочалося з медуніверситету. Правда, я туди пройшла, бо в мене була золота медаль, і я здала, здається, навіть не три, а один екзамен для того, щоб потрапити туди. Навчалась 2,5 роки, дуже досить таке успішно. Пішла на першу операцію і сказала, що всім дякую і до побачення. Тобто це точно не моє. Тепер розумію, чому точно не моє, тому що, ну, здається, що моє – це краса, організація якихось різних подій. Я отримую від цього певне задоволення, абсолютно повне моральне, фізичне і взагалі інтелектуальне задоволення і ріст. А після медуніверситету я не знала, де себе знаходити далі. Вирішила зробити таку невелику паузу, поїхати за кордон, прожила там один рік. І так як в мене було досить багато часу, я навчалася в школі, так як мені треба було навчитися іншій мові, це була італійська школа, я її закінчила успішно. Це, звичайно, вечірня школа, так як, ну, мені було стільки років, що мені, в принципі, треба було нагнати абсолютно певний той досвід, який мали всі за велику кількість років, які вони там могли навчатися іти. Я вже навчалася з дорослими дівчатами, жінками, можна так сказати. І там у мене було досить багато часу, ще раз повторююсь, і ми почали, ну, я почала думати, яким чином щось
щось робити цікаве для себе, яким чином розвиватися далі, крім того навчання. І вийшло так, що я почала, мене помітили, здається, на вулиці десь, запропонували прийняти участь в показі. Так все, в принципі, почалося. Покази, фотосесії, але все ж таки через рік і, здається, місяць чи два, я вирішила приїхати сюди на відпустку, відпочинок. І це було спонтанне рішення все ж таки залишитися тут, почати. Я зрозуміла, що я патріотка саме в цей період часу, тому коли зараз кажуть, що в нас криза і так далі, що треба щось вирішувати, кудись їхати, я точно переконана в тому, що треба робити світ навколо себе таким, яким ти хочеш його бачити, а не шукати його десь, Бог знає де. Там незнайомі люди, з якими треба заново знайомитися, тут в тебе є рідні стіни, є друзі, є знайомі, є просто люди, яких ти можеш бачити, привітатися на вулиці. Вони тобі посміхнуться, ти їм посміхнешся. І це неймовірне задоволення, це посмішка на твоєму обличчі, автоматично, яка тримається ще певну кількість хвилин. І ти, ну, це дуже класно, коли в тебе є знайомі обличчя навкруг. Дуже класно. Тому, якщо ви вирішите кудись їхати, три рази подумайте. Моя вам порада. Потім, повернувшись сюди, як я вже сказала, тут, здається, єдине, що я бачила на телеканалі, одному з телеканалів, була реклама з конкурсу «Міс Західна Україна». Але чомусь на той період часу я вже мені здалося, що я застара для конкурсів. І я так зрозуміла, що, напевно, треба показів не було, нічого не було, і я зрозуміла, що їх треба організовувати. Мені це було цікаво, і я почала організовувати. Це все було так, в мене був комп'ютер, ніякого офісу, була я і комп'ютер. Це були кафешки, це була з одної кафешки в іншу кафешку, головне, щоб був Wi-Fi. Зараз він є всюди, тоді це 6 років назад, майже 6 років назад, цього не було, не так часто. І все це так починалося. Потім був офіс на театральній, малесенька кімнатка, така малесенька кімнатка, 15, здається, квадратів, і ми там щось починали організовувати, робити і розвивати. Після цього я зрозуміла, що ну, краса, з чого складається, скажімо так, це з самої дівчини, яка присутня, а також їй треба зробити гарно, тобто це має бути зачіска, візаж цієї дівчини. І я зрозуміла, що досить правильно, щоб це був повний завершений цикл, що якщо навіть з кимось не зможу домовитися або щось мені відмовляться в якомусь іншому салоні краси, потрібно організовувати свій салон краси. Тому, в принципі, так далі і пішло. Свій салон краси. Вже півтора роки, здається, орієнтовно півтора роки це так. Потім слідуючим етапом, коли вже от почалися ці проблеми з кризою, перестали, зникло замовлення абсолютно. Тобто людям було не до того. Ну я не кажу, що попередні замовлення були абсолютно всі оплачувані. Це абсолютно не так. Тобто є те, що можливо оплачувалось, є те, що на громадських засадах, і цього на громадських засадах було набагато більше. Я старалася розрахуватися з дівчатами, а не залишити собі якісь певні кошти. Для мене це певне моральне задоволення, моя робота, скажімо так. На даний момент часу я придумала, для чого журнал, для того, щоб самі організувати оці покази, де дівчата можуть, молоді чернівчанки можуть себе показати. У нас є досить багато дівчат. Я от зараз вирішила зробити так, що всі оголошення публікую в нашій групі ВКонтакті, і дівчата можуть додатися, приходити і самі вирішувати, чи вони хочуть там бути на цьому мероприємстві, чи ні. Тому ми не запрошуємо абсолютно нікого. Ми пишемо ВКонтакті, вони самі або приходять, або не приходять. Тому на останньому кастингу, де в нас було 100 дівчат, було досить багато юних, молодих красунь, які взагалі ніякого не мають досвіду. Але я вважаю, що це нормально, якщо навіть дівчинка, яка досить гарна, високого росту, хоча є низький, високий, це не має абсолютно значення в даному випадку, через те, що дизайнерам потрібні різні особистості, як високі, так і низькі дівчата, як чорняві, так і біляві, як короокі, так і зеленоокі і так далі. Тому ми зараз йдемо таким шляхом, що ми самі організовуємо наші міроприємства. Ми не чекаємо, що нам хтось позвонить і попросить, що давайте ви зробите кастинг, прийдуть дівчата і все організуємо. Тобто зараз є такий період часу, де треба пристосовуватися, де треба розуміти, що якщо ти сам щось не придумаєш, нічого абсолютно не буде. Тому я думаю, що побажання завершу тим, що бажаю вам розуміння сьогоднішньої ситуації, терпимості якоїсь
певною, бо зараз вона дуже-дуже потрібна нам усім. І коли ви починаєте свою справу, розумієте, що ви маєте зорганізувати все від початку до кінця, але не тільки чекати, що в кінці щось вам хтось дасть. Тому успіху вам в ваших всіх починаннях. Дуже цікаво. Хочу сказати, всі ми живемо в сучасному світі, і жоден бізнес, і, напевно, жоден успіх неможливий без піару, без реклами і без розповсюдження себе всюди, де тільки можна, в тому числі і в соцмережах, звичайно. І про це нам зараз краще, напевно, вже розповість Анічка. Вона в нас спеціаліст з SMM-маркетингу. Це маркетинг і піар у соцмережах. Крім того, вона досить успішний діджей Аніка. От, зараз послухаємо твою історію. Розкажи нам, будь ласка. Як вже починали говорити, що все ж таки справа життя – це справа, якою ти повинна займатися, напевно, протягом якогось певного періоду в житті, більше часу, звичайно. І я не можу сказати, що я почала свою справу життя, але починання, звичайно, є. І в ідеалі, взагалі, справа життя починається з того, що ти, напевно, вивчаєш якусь професію в університеті, тобі подобається ця професія, ти отримуєш диплом, ти йдеш на роботу, ти влаштовуєшся на роботу за своєю професією, звичайно, ти піднімаєшся кар'єрними східцями. Або ти відкриваєш свій бізнес, свою справу за своєю професією. Це ідеальна справа життя. В мене вийшло трішечки не так, як і в моїх дівчат. Тобто спочатку в університеті, я зараз ще навчаюся в університеті, я вивчаю літературу взагалі, цікавлюсь музикою, а заробляю рекламою. Тобто досить різнопланове бачення. Як це все почалось? Розкажу, напевно, спочатку з діджеїнгу. Звичайно, кожні дівчата ходять на дискотеки, люблять музику, чимось цікавляться. Одного разу я, напевно, пішла на дискотеку, побачила гарного хлопчика, який сидить і, можна сказати, що він певною мірою керує, напевно, цими людьми, керує їх настроєм з допомогою музики. І мені якось це сподобалось, у мене були знайомі, які займалися цією справою, і я якось так навчилася, ходила, між парами навіть ходила, десь вчилась, і це було досить так, мені дуже це подобалось. Згодом в мене вже почались певні виступи, тобто це було спочатку в якихось маленьких клубах, згодом це вже в якісь такі більш відомі клуби. Але найперше хочу сказати, що дійсно справа життя, вона повинна приносити задоволення, як ми вже сказали. Тобто це дійсно мені приносить задоволення, дійсно мені подобається керувати ось цим настроєм, цими почуттями за допомогою музики, за допомогою якогось зорового контакту між танцполом і мною. Як далі розвивалась ситуація? Я працювала в івент-агентстві Direct Events, які займаються організаціями якраз цих або вечірок, або різних заходів, різних рознопланових міроприємств. І ми почали, я, звичайно, виступала на їх вечірках чи заходах. І в мене досить велика кількість друзів в соцмережі. І я якось почала запрошувати їх на ось ці події, якраз пов'язані з цією агенцією. І ми зрозуміли, що ця реклама є досить ефективною, тобто порівняно з різною зовнішньою рекламою. Наприклад, там ті ж афіші, ті ж банери, ті ж постери. Тобто вона є менш затратною, вона є навіть дуже менш затратною. І порівняно з зовнішньою, але є досить ефективною, тобто це дуже важливо. І згодом я почала якось поповнювати цю базу цих людей з Чернівців, з Чернівецької області, які почали, які в основному відвідували ці заходи.
І ну, якимось таким чином в мене почали, до мене почали звертатися різні люди, не тільки з приводу розкрутки якихось мероприємств, а й з приводу вже розкрутки чи якогось магазину, чи закладу, чи можливо, ну, бувало й таке, що навіть продовольчої кампанії і так далі. Це дійсно було ефективно, я вже почала вкладувати певні кошти, щоб краще це все виконувати. І якимось таким чином це досить приносить хороший дохід. І, звичайно, результативність підприємцям, особливо молодим підприємцям, які розуміють якраз ефективність роботи SMM-маркетингу. Можу сказати, що все ж таки справа життя, з чого ми починали. Діджеїнг – це все ж таки хобі, тобто справа, яка мені подобається, яка приносить задоволення. Вже SMM-маркетинг – це вже, здається, початок в пошуку ось цієї справи життя. І головне все ж таки знайти дійсно цей початок, тому що це кожній дівчині, кожному молодому підприємцю чи підприємці. Бажаю все ж таки знайти цей початок, тому що початок починається якраз з якихось таких маленьких справ і зі знайомств, звичайно. Тобто завдяки справі ці я сиджу з такими успішними сьогодні людьми, звичайно. І так само і дуже хотіла б сказати, що добре, що зараз влаштували, ми зараз сидимо в такому приємному закладі, як коворкінг-центр, і добре, що все ж таки в Чернівцях є такий центр, де є ось ці знайомства. Є ось ці знайомства, є середовище для лідерства, середовище серед успішних людей. І якраз ось це середовище, воно виховує нас, і з нього починаються молоді підприємці, звичайно, і справи життя якраз. Відповідь, хочу доповнити трошечки Анічку. Я коли жила в Києві, я дуже пам'ятаю одну пораду, яку мені дали, і яка мені дійсно допомогла теж досягти певного успіху у житті. Завжди всім, якомога більшій кількості людей, розповідайте те, чого ви хочете. Якщо, ну, ким би ви не хотіли бути, постійно про це говоріть. І тоді одного дня ви обов'язково зустрінете тих людей, які дадуть вам поштовх або дадуть пораду, або навіть влаштують вас туди, куди ви хочете. Тобто сидіти і тихесенько мріяти собі десь про себе, що я хочу бути там на телебаченні, керівником, головним редактором журналу, будь-що. Не потрібно сидіти і тихо собі мріяти. Завжди всім розповідайте про це. Якомога більшій кількості людей. Говоріть про це, читайте про це. І тоді ви обов'язково станете тим, ким ви хочете стати. Ми переходимо до нашого наступного питання. Це жінка у ролі керівника і секрет успіху. Ну, знову ж таки, передаю слово Стелі Омелянівні. Спочатку скажете, який у вас колектив, я думаю, що дуже великий, так? Як ви ним керуєте? Я думаю, що були і певно, і труднощі, як у будь-якого колективу, але все ж таки, ви така тендітна жінка, як ви всіх їх тримаєте в кулачку? Розкажіть. Ну, колектив, якщо ви знаєте, ну, сьогодні працює 700 людей на підприємстві, це 99% жінки, і десь 1-2% – це механіки, електрики, сантехніки, тому що в нас дуже складна техніка, вся передова з електронікою, і в нас дуже всі розумні, всі грамотні і знають, як працювати. Ну, а для того, щоб цей колектив так створити, значить, треба жити разом з цим колективом. Якщо ти, ну, так, я такий великий директор, там до мене двері зачинені, там понеділок прийомний день, з 11 до 12 години і все. У мене завжди двері відчинені для всіх. Для робітників, для чужих людей, хто приходить. Я завжди спілкуюся. Я завжди спілкуюся з нашими людьми. Я кажу, іду в цех, бо я знаю справу і знаю, як треба її виконати. Знаєте, в моєму житті колись був такий випадок, ми працювали з іноземною фірмою італійською, і там був запуск нової моделі, куртка чоловіча. І робітниця, яка працювала разом зі мною, я коли була резервним працівником, вона теж працювала, ну, але я вже директор, а вона робітниця, резервний працівник. І я приходжу, вона каже, ви знаєте, Стела Мляна, а це неможливо зробити, пошити там таку планочку треба було, перестрочити її. Я кажу, знаєте, шановна, встаньте, будь ласка, я вам покажу, як це треба зробити.
Вона встала, я притачала ту планочку, потім перестрочила. Вона ні одного слова не сказала. Сказала «Дякую, Стелла Мельянівна». І більше ніколи питання ніякі не виникають. Тому що якщо ти знаєш свою справу, це не то, що ти там прийшов директором, ти був там на хімчистці і прийшов на швейну фабрику. Це ти пройшов цю школу, і ти її знаєш, і ти знаєш, ти підходиш до любої робітниці, і ти можеш показати, вона добре працює, чи вона не добре, чи як треба працювати. І тоді ти, як кажеш, володієш всім колективом. Всі знають, що якщо Стелла Мляна сказала, це закон. Ну, по-перше, те, що я говорила, що слово, ти повинен дати слово, ти повинен завжди виконати його. Навіть хай тобі буде гірше в житті чи в роботі, але ти його повинен виконати. І якщо ти так будеш працювати і будеш спілкуватися з людьми і рахувати, що дякую вам, я завжди дякую нашим дівчатам, нашим хлопцям, які в нас працюють, за те, що вони працюють, як кажуть іноземці, коли приходять, я кажу, що вони кажуть мені, ви знаєте, нас дивує те, що кожен знає свою чітко справу, що кожна людина працює з знанням справи. Ніхто не ходить, ніхто ніде не бродить, в мене немає лишніх людей, лишніх там якихось керівників, все я виконую. І за головного інженера, і за технолога, і за всіх. Тому що, я кажу, ти знаєш справу і знаєш, що треба робити. Тому якщо ти починаєш якусь справу, хай вона буде маленька, хай там дві людини буде, але завжди треба бути з цими людьми. Ніколи не ставити себе вище тих людей, тому що ну, я ж почала цю справу, і що ж ви мені будете там диктувати, як треба робити. Ну і саме головне – створити колектив, справжній колектив, який би тебе розумів, ти тільки подивився на нього, а він вже знає, що ти хочеш. І в мене от такий створений колектив, тому що я завжди старалася, і щоб навчалися дівчата і в інститутах наших, закінчували інститути, і працювали, і я допомагала їм, і потім йшли, як кажуть, по ступенькам, так же, як і я йшла по ступенькам. І якщо такий фахівець вийшов, що він прийшов від, ну, в моїй професії це від швачки, а в іншій там якісь інші професії, інші знання справи, то це дуже важливо, тому що люди будуть тебе розуміти, коли вони тебе розуміють, то буде справа. І я кажу, що коли ти даєш завдання, обов'язково треба його проконтролювати виконання. Якщо ти, ага, ти сказав, ну і там Бог з ним, зробить, не зробить, обов'язково треба проконтролювати. Завжди треба бути в напруженні. От у мене ніколи немає на роботі вільних 5 хвилин. Я рідко, коли там десь стараюся навіть не поїхати десь вже їду в відрядження, коли дуже важлива справа. А якщо така, що без мене може обійтися, то я стараюся бути на місці для того, щоб якусь хвилину треба допомогти, бо все-таки працюємо з іноземними фірмами, це дуже велика відповідальність. Є якісь проблемні питання, і завжди я є на місці, я можу це питання вирішити. І від цього немає, як кажуть, збитків ні підприємства, ні тій людині, яка там працює. Ну і хочу сказати, що стараюся, ну так, строго, всі знають, що як Стелла Мляна сказала, це залізно. Но стараюся не наказувати там матеріально, тому що я прожила нелегке життя. У нас тепер життя от, молодого покоління, ну воно так, але воно дуже порівняно з тим, яке було життя в моєму поколінні, то ніякого порівняння немає. І в мене залишилося в пам'яті все те, що було добре і що було негативно. І я стараюся, щоб мої люди не відчували того негативу, який я прожила. І тому, от, наприклад, у нас є така, я надаю безвідсотковий кредит нашим людям. Ну, до 10 тисяч гривень, але людина не йде в банк, не платить там 50%, а на протязі там чи півроку, чи на протязі року, чи навіть на протязі 2 років я дивлюся по заробітній платі і завжди стараюся дати більше тій людині, яка хоче заробити. Тому що я завжди кажу, знаєте, що в нас гроші валяються тако на підлозі, тільки треба їх підняти. Треба працювати. Бо я сама все життя працюю, я вже працюю 55 років. Кажу, може так довго навіть і не живуть, а я працюю. Ну і так, всі знають, що і кажуть, дякую, Стелла Мляна, що ви є, щоб ви ще довго були. Я буду довго, тому що це моя справа, я дуже люблю цю справу. І я, знаєте, горжуся тим, коли я йду на вулиці, бачу наших чоловіків одягнуті, а я впізнаю по тканині, по роботі, по всьому, пізнаю, що він одягнутий в костюм від Трембіти чи від Стели. Чи це в Києві, чи це де би не було. Колись такий випадок, ну просто цікаво вам розповім, я була в Італії, значить, ми приїхали на фірму, з якою ми працювали.
Ну, іде перед нами італієць. То була весна, він у костюмчику, вони завжди такі елегантні костюмчики, там чи піджачок дуже елегантний, брючки. Ми шили для них дуже багато. Іде, ми йдемо, наш головний інженер, там і ще там жінка з нами. Я кажу, ви знаєте, це точно наш костюм. Він каже, ну звідки ви знаєте, це наш костюм? Я кажу, ну я бачу. Ну ти що ви зробите? Я кажу, ну я зараз підійду, подивлюся. Ну я така цікава жінка, значить підходжу до нього. Ну і там перекладачився, я кажу, вибачте, але я би хотіла подивитися, там є такі, бірочка така, подивитися, чи це костюм на вас. Він такий, ну очі на мене, але знаєте, як незручно йому відповісти, вони ж такі культурні італійці. І показую, я дивлюся, там трембіта. Я кажу, ви знаєте, пане, я дуже вибачаюся, але це ми, я директор такого підприємства великого на Україні, а це ми пошили ваш костюм. Він такий, ви знаєте, такі очі на мене, за руку взяв, іде я вас пригощу кавою, пішли в кафе, він кавою пригощає, я йому розповідаю про наше підприємство, скільки у нас працює дівчат, і таких молодих, і таких гарних, і таких розумних. Я кажу, бачите, тому такий гарний на ваш костюм. Так що такі випадки теж були в житті. І я кажу, що я завжди впізнаю і горжуся тим, що все-таки нашими жіночими руками виготовлені наші вироби, і чоловіки завжди виглядають елегантно. Я навіть багатьом нашим президентам одягала їх і пророчила, що вони будуть президентом. Ну, це був такий Ющенко Віктор Андрійович. Він був ще в Національному банку, працював, ну і так відвідували тут Чернівці, у нас на підприємстві. Ну, я його одягнула в наш костюм, він не хотів, упирався, ну, я ж не відстаю все рівно. І потім вже, коли його призначали прем'єр-міністром, я йому пошила два костюми, посвятила в церкві його, призначили прем'єр-міністром. А потім я казала, ви будете президентом, і він став президентом. Ну, але було таке в житті. Ну і колись Кучма у нас був на фабриці теж, і він, коли подивився наше підприємство, як воно працює, все, в мене є така фотографія з ним, він мені такий здоровий, ну прощається вже зі мною, каже, Стела Міляна, якби всі так працювали, як ви, то ми б вже жили при комунізмі. Тому я стараюся, ну так, ну ми мріяли колись, наше покоління мріяло про комунізм, думали, що воно дійсно так буде, але якщо ти сам не зробиш комунізм у себе, якщо ти його не зробиш на своєму підприємстві, в своєму бізнесі, в своїй сім'ї, ти не створиш комуніста, його ніхто тобі не створить. Тому я хочу сказати, що в мене і на підприємстві, і в сім'ї, в мене двоє діток, у мене четверо внуків, у мене п'ятеро правнуків. Розумних, гарних, які навчаються, які маленькі дівчатка, є дві двойняшки у мене від мого внука, який був першим у мене. Їм 5 років, а вони вже вивчають англійську і китайську мову. І танцюють. І я все тримаю під контролем. У мене ніхто не ходить куди-небудь, а ходить туди, куди треба ходити. Так що, дівчатка, я кажу вам, як людина, яка прожила життя, яка бачила все в своєму житті, що хочете. Труднощів море було. Були такі моменти, що здавалося, от у 2007 році я розповідала, як ми з фірмою Kaiser працювали, а всі пішли тоді в Китай. Я думаю, все. Але є Бог. Я завжди молюся Богу, завжди прошу Бога, щоб Бог допоміг. Я побудувала біля фабрики капличку, я думала на фабриці там чи там, чи там. Я дуже віруюча людина і рахую, що всі повинні вірити і просити Бога, щоб Бог допоміг. І от люди йдуть біля каплички, знаєте, де трембіта на Комарова знаходиться? І якщо перехрестився, це вже благодать і тому колективу, який там працює, і наші всі. Я кожен день заходжу, кладу свічечку за здоров'я нашого колективу, нашої держави і за мир в нашій державі. І це, я хочу вам сказати, що Бог завжди допомагає. Тому моліться, просіть Бога, працюйте, трудіться, не дивлячись ні на які труднощі, які би не були, ніколи не здавайтеся. Бо як тільки розслабився трошечки десь тако, зразу получив по голові. Тому вперед і не здаватися, і ви будете успішними, тому що розумніших і кращих жінок, ніж в нашій державі, немає. Щастя вам і добра. Дякую. Добре, Стела Мар'янівна, я так розумію, що ви керуєте не лише на трембіті, але й в сім'ї. Я по вам керую. І на Україні теж. Це дуже приємно. Переходимо до Ліни. Ліночка, розкажи, будь ласка, як ти керуєш своїм колективом? Чи, ну, до речі, мені особисто цікаво, чи є якісь труднощі в плані керування, ну, є такі
плітки ходять, що дуже важко у жіночих колективах, так? Коли всі гарні, всі розумні і кожна вважає себе найкращою. Чи бувають у тебе такі труднощі і як ти з цим справляєшся? От, і ще цікаво, як ти, як відбуваються всі ці організації, тому що я знаю, що дуже багато на тобі, власне, так? Власне, все на тобі. От як ти з цим справляєшся, розкажи. Яким чином справляюсь? Беру просто і роблю. Мені так здається, це найправильніший поступок. Просто взяти і зробити. Як вмієш, з часом, з досвідом приходять абсолютно всі моменти, які ти знаєш, що вони можуть виникнути, ти їх перше в голові продумуєш, потім організовуєш це так, щоб, ну, або стараєшся організувати все так, щоб, в принципі, все вийшло добре. І з кожним разом, звичайно, виходить більше досвіду, і я думаю, що з кожним разом стараємося все краще-краще організовувати міроприємства. На рахунок колективу дівчат, да, це завжди так весело, цікаво, бо всі, я вважаю, що кожна з дівчат найкраща, найрозумніша і сама-сама-сама. Тому кожна індивідуальна, кожну треба зрозуміти. З часом, з досвідом приходить якийсь певний, можна сказати, материнський інстинкт. Тобто по-доброму абсолютно до всіх відносишся, абсолютно до всіх. Рада завжди всіх бачити, стараюсь відписувати не всі повідомлення, які вони можуть питати, з різними запитаннями. Бувають такі досить цікаві запитання, які ти взагалі, ну, для тебе вони такі елементарні, а для декого все ж треба заново пояснити, особливо для тих, хто перший раз. Це завжди так цікаво і трогательно, такі, ну, не передати, скажімо так. Це коли читаєш, то ти зрозумієш, що, ну, це все так по-доброму, я це вже розумію, це вже 100 раз пройдено, а для неї це перший раз, їй там цікаво, що потрібно і так далі. Напевно, це все. Як справляєшся з, ну, можливо, бувають, якщо не бувають, то це класно, але, можливо, бувають якісь конфлікти, ну, це конкурси краси, це конкуренція все ж таки, так? Якщо це буває, то як ти з цим справляєшся? Все ж таки тобі, ну, доводиться, можливо, це не твій колектив, ці дівчата, але тобі доводиться цим колективом на той час конкурсу керувати. Тобто, як ти вирішуєш оці конфлікти, можливо, ситуації? Під час підготовки, взагалі, в принципі, ніяких таких проблем не виникає. Проблеми можуть виникнути тоді, коли все всім подобається перед початком конкурсу, коли вже хтось виграв, тій дівчинці єдиній подобається, а всім іншим, може, щось не подобається. Це зрозуміло, так? Да? Тому потім йде можливість, звичайно, що може хтось підійти, особливо це мені так подобається, коли це бабушки або дідусі, які для них своя дитина, звичайно, найкраща кожна. Я їх всіх розумію, я хочу пояснити, що от можна поспілкуватися абсолютно з всіма членами журі, що хто був членом журі нашого конкурсу, ми стараємося навіть брати останні рази зал, навіть сьогодні буде у нас конкурс, ми також будемо з залу вибирати члена журі, щоб це було абсолютно прозоро, щоб це було зрозуміло. Система оцінювання, можна навіть розказати зараз, система оцінювання, думаю, що, можливо, ну, хтось був, хтось бачив, але не бачили самого процесу оцінювання конкурсантом. Тобто збираються всі члени журі на радшу кімнату, і я прошу озвучити трьох дівчат, які, на їхню думку, найбільше сподобалися. І хто, чиє ім'я, ну, найбільше кількість раз повторювалося, та, в принципі, виграє. Менше, і перше віцеміс, або далі третє місце, це друге віцеміс. Всі інші номінації, звичайно, також стараємося давати, щоб, ну, щоб кожна дівчинка була задоволена, вона старалася, вона робила зачіску, вона робила візаж, вона підбирала якісь певні свої образи. Це 3-4 дня репетиції, зазвичай ми більше не робимо через те, що ми розуміємо, що в кожного є свої якісь певні потреби, навчання, хобі, інші заняття, сім'я. Ми стараємося не розтягувати цей весь процес. Вони готувалися, вони старалися, ми стараємося, щоб кожна отримала номінацію, щоб кожна отримала якийсь немаленький приємний подаруночок або великий приємний подаруночок, по-різному, в залежності від того, яка номінація найкраща, звичайно, подарунки у переможниці. І ще одне питання в мене виникло до тебе. Ну, знову ж таки, повторюсь, от вчора в тебе була презентація вже 5-го номеру журналу «Showtime», так? І у цьому процесі, у організації, у презентації задіяно дуже багато професіоналів своєї справи. Це і фотографи, і діджеї, і відеооператори, так? Ну, багато людей, ціла команда. Мені цікаво, ти взагалі як співіснуєш з цими людьми? Тобто ти їм довіряєш як професіоналам і кажеш, робіть, як ви вважаєте за потрібне, чи ти все ж таки всюди суєш свого носа і всюди маєш сказати так, як ти хочеш це бачити? От як це відбувається?
Ну, мені здається, що я не сую свого носа, я вважаю, що вони професіонали, що вони відповідають за той результат, який має бути. Тобто під тими фотографіями є їхній підпис, є їхнє ім'я. Я організовую їм, що фотографувати чи знімати відео. Вони вже відповідають за той результат картинок, які можуть бути. Тобто це вже їхнє ім'я. І я думаю, що вони над цим працюють і не вважаю потрібним лізти в їхній, скажімо так, агород. Дякую тобі. Переходимо до Анечки. Ну, я так розумію, що в тебе як такого колективу немає, тобто ти сама собі і колектив, і керівник. От, але, можливо, розкажеш, поділишся, як ти налагоджуєш контакти з людьми, тому що, ну, напевно, ти шукаєш цих бізнесменів, чи вони тебе шукають, яким ти потім робиш піар у цих соцмережах, так? Знову ж таки, про ці концерти, які ти, ну, от там, де ти діджей, тобто, як відбувається це співіснування в цьому просторі, так? От розкажи, будь ласка. Ну, по-перше, звичайно, контакти – це дуже важлива річ взагалі. Зараз ми якраз живемо в такому місті, в місті Чернівці, всі знають, що воно дуже маленьке, всі один одного знають. Взагалі це, з одного боку, дуже класно, навіть якщо це якась велика конкуренція між якимось чи справами, чи бізнесом, чи навіть тими ж самими фотографами, діджеями і всіх інших, дуже багато велика кількість. Але з іншого боку, можна все ж таки обрати якихось кращих, тобто десь хтось щось сказав, десь когось хтось знає. І тобто тут все ж таки наше місто є таким середовищем, середовищем розвитку все ж таки, напевно, і середовищем якимось активним таким місцем, де якраз контакти відіграють дуже велику роль і дуже велике значення. В першу чергу, якщо розказати про як я контактую, якщо взяти діджейн, так? Звичайно, контакт між танцполом і діджеєм – це, напевно, найперше, що головне в цій професії. Звичайно, ми дивимося, по-перше, на контингент, який присутній на тому чи іншому заході, ті чи інші вечірці. Якщо, наприклад, це якесь мероприємство, де достатньо серйозні люди, то, звичайно, музика повинна бути одного плану. І цим налагоджується контакт, навіть можна сказати, що музика є допомогою між налагодженням контактів між іншими людьми, які там спілкуються. Якщо це, наприклад, вечірка, то, звичайно, в більшості це представники молодого покоління, студенти, люди, які приходять відпочити, то тут вже йде акцент на модні тенденції, звичайно, і на якраз кількість людей на танцполі. Тобто, якщо це мало, то можна якось підняти людям настрій, і вони, звичайно, прийдуть на цей танцпол. Якщо занадто багато, то постійно його потрібно підтримувати, опускати, підтримувати, опускати, підтримувати, щоб якось була певна динаміка. І так само, ну, це достатньо важкий процес якраз налагодження цього контакту. Якщо взяти саме маркетинг, звичайно, спілкування з різними людьми, різні люди, вони є по-різному різні, така трошечки тавтологія. Це залежить все ж таки від темпераменту людини, тобто якщо я приходжу на зустріч і бачу людину, яка відкривається мені, звичайно, я відкриваюсь їй, і я, в принципі, доволі часто знаходжу спільну мову з людьми, так як я є доволі відкритою людиною. В мене такий характер, який відкритий до всіх, звичайно. І тому, мені здається, ця відкритість якраз допомагає налагоджувати контакт. Тому дійсно бажаю всім жінкам, щоб не соромились, відкривались оточуючим, посміхались. І, звичайно, тільки таким чином можна налагодити контакт якраз з людьми. Є така, існує такий стереотип, певний, на жаль, чомусь, з приводу, по-перше, білявок, а по-друге, з приводу молодих дівчат, так, що вони не завжди досвідчені, не завжди можна їм довірити якусь серйозну справу. От як ти ламаєш цей стереотип, приходячи до клієнта, до бізнесмена серйозного, як ти переконуєш його в тому, що ти дійсно можеш просунути його бізнес у соцмережах, тобто тобі дійсно можна це довірити, як ти робиш це? Дівчатам в більшості довіряють, в більшості вони бачать.
їх тендітний образ, бачать, яка вона ніжна. Більшості чоловіків, звичайно, дівчатам довіряють. Тому це доволі таки часто допомагає. Щодо білявок, тут є дві сторони медалі. По-перше, це те, що якщо щось, наприклад, в компанії друзів чи в компанії знайомих, якщо щось десь не виходить, щось не те сказав чи ще щось, то завжди всі списуються на білявку. І це подеколи навіть допомагає. А так, взагалі, я не вважаю, що білий колір волосся, звичайно, він якось відображається на житті, в житті дівчини. Білий колір волосся він гарний. І брюнетки гарні. Ой, іде. Дякую. Ми переходимо плавно до наступного нашого питання. Це діловий образ жінки, тому що якими би ми не були успішними, серйозними керівниками і так далі, ми в першу чергу все ж таки жінки, справжні леді і маємо гарно виглядати. От, але зараз поговоримо про те, як образ, твій зовнішній вигляд впливає на твій успіх у бізнесі, у твоїй справі. Стела Мельянівна, вам слово. Я хочу сказати, що дуже важливо, як колись така була приказка, зустрічають по одежці, проважають по уму, по розуму проважають. І я думаю, що це справедливо, тому що якщо людина прийшла, чи дівчина, чи хлопець, хто б не був, і не гарно одягнутий, якийсь неряшливо одягнутий, ясно, що його не сприймають, тому що він погано виглядає. Але потім, коли вже спілкуєшся з людиною, то вже бачиш розум. Але хотілося б для дівчат, для жінок ці дві риси дуже важливі. І гарно бути одягнутому, і мати розум. Тому що нам інакше, як кажуть, не можна. Я завжди стараюся бути і строго одягнута. Чомусь я знаю так, жакет жіночий – це для мене класика на все життя. У мене є плаття, у мене є все, але якось відчуваєш себе не так впевнено, коли ти маєш там спідничку, там блузочку гарну і жакетик. Це мій такий стиль, я знаю, я собі так він виробився у мене за десятки років, відколи я працюю. І зараз для молоді дуже модно, там брючки, ходять в брючках, і мені кажуть, я один раз прийшла, був вихідний день, так працювали, треба було, я прийшла в брюках. Ой, Стела Мельяновна, вам так гарно, чого ви не ходите? Я рахую, що не треба ходити. Все-таки жінка повинна бути жінкою. І дуже приємно, от сьогодні, дивіться, такі красуні у нас одягнуті. Я вбачаюся, хто в брючках сьогодні. Але все-таки дуже гарно, коли платячка, чи спідничка, там, чи все. Тому що так у нас може такий стереотип наш той ще. Буду казати, колись не ходили жінки так у брюках, тепер йдеш по вулиці, не бачиш нікого, тільки одні брюки. Це більше до чоловічого стилю. Це ми взяли з Європи, там, з Америки, там не дуже так приділяють увагу одягу, бо я була в всіх країнах, бачила все, як ходять. І все-таки в нас найкраще, по-перше, найкращі жінки. Таких гарних жінок немає, навіть в Італії там, чи в Франції кажуть, ой, там красуні такі. Ні, кращих немає, ніж наші. Тому я рахую, що бізнес-леді повинна бути гарно одягнута, в платтячко чи в спіднички одягнута. І так, без лишніх таких прикрас якихось для того, щоб не виглядати, як кажуть, вульгарною. Наприклад, я йду в цех, там директор прийшла, там вся із себе така, скажуть, о, ми тут сидимо, працюємо, а вона тут ходить така. Тому я стараюся і гарно, але скромно, для того, щоб завжди бути при справі. Отак і сьогодні думаю, що ж одягнути, що ж. А все-таки вирішила, я такий жакетик мушу одягнути, тому що найкраще одяг для ділової жінки. Так що так, дівчатка, завжди треба пам'ятати, що ти є бізнес-леді і що ти повинна бути найкраще. Дякую. І це приносить успіх усіх. А ще один випадок такий розкажу в Німеччині. Я приїхала в Німеччину. До одного бізнесмена, і ми там в одному місті, там на одній вулиці, я його не знала, він мене не знав. А я ж одягнута, як завжди, в жакетику, там спіднички, там все, стою і чекаю. Під'їжджає, зупиняється. А я кажу, звідки ти знав, що це я?
тому що у нас так гарно жінки не одягаються. Так що одяг, бачите, він завжди відображає наш стиль і нашу красу. Так що успіху вам, всього доброго. Дякую. Дякую, Стела Мельянівна. Ну, це, мені дуже це подобається, ця ідея, що потрібно завжди бути жіночною, навіть якщо ти ділова і бізнес-вумен, і бізнес-леді, але все рівно платтячко, воно завжди і впевненості додає, і якось привертає потрібну увагу. Лік, тобі слово, твої секрети, твої поради про імідж, про образ, взагалі про зовнішній вигляд і як він може допомогти досягти успіху. Образ ділової леді завжди повинен бути якийсь такий високий, можна сказати. Вона має бути най-най-най через те, що вона, в принципі, має стигати все і вдома, і на роботі, і з друзями, і з знайомими. І завжди бути гарною, і щоб всім було абсолютно комфортно і приємно з нею спілкуватися. Тому, крім зовнішнього вигляду, звичайно, що треба пам'ятати, коли ти виходиш з дому, про всякі різні гігієнічні штучки, як би це не звучало. Тому, яке плаття, чи ти не вдягнула, якщо там в тебе буде нечиста голова, то це якось буде так, не дуже. А запах, одяг, певний одяг – це є також твій запах, запах парфумів, які ти використовуєш. Ще можна сказати, що кожна дівчина має, ну, 100% має за собою доглядати, адже кожна дівчина, чи вона, чи жінка, чи вона ділова леді, чи вона сидить вдома з дитиною, чи вона зустрічається зі своїми подругами, вона має завжди бути просто надзвичайна, через те, що їй самій буде приємно від цього. А також, звичайно, якщо навіть вона сидить вдома, не потрібно бути завжди в халатику, через те, що тоді ви будете зразу стати нецікаві своєму чоловікові, так? А ви маєте бути йому завжди цікаві, тобто ви маєте вміти підтримувати якусь цікаву для нього тему, тому ви маєте... І саме для цього є, до речі, це найкращі плюси в діловій жінці, через те, що вона завжди цікава для свого чоловіка. А як на мене, для жінки найголовніше – це її чоловік в житті, насправді. Робота – це дуже добре, але, власне, чоловік, спокій в домі – це най-най-най-най-най. І робіть все для цього, щоб у вас це все було. Тобто ваш зовнішній вигляд – це результат буде потім у вашому… Тобто ви зрозумієте, як до вас по-іншому почнуть відноситися інші люди, а також ваша друга половинка. Слідкуйте за собою, будьте завжди красуночками. Дякую. Дякую, Ліночко. Анечка, від тебе, ну, мені дуже цікаво почути, тому що, от, наприклад, мені здається, що може в тебе такий бути день, коли ти, наприклад, цілий день ходиш до серйозних ділових людей, спілкуєшся про те, як ти можеш їм допомогти із соцмережами, так? А ввечері тобі, наприклад, треба піти в нічний клуб і бути діджеєм. Так? От, як ти це поєднуєш, як ти, чи ти завжди жіночна, чи ти різна, яка ти і як твій образ, зовнішній вигляд допомагає тобі взагалі у твоєму успіху? Ну, по-перше, дійсно, згідна повністю з репліками дівчат, імідж – це найголовніше, напевно, що є в житті жінки. Вона повинна завжди гарно виглядати і завжди сяяти красою і сповнюватись якоюсь такою енергією, яка якраз і йде від цієї краси. Тобто, коли гарна дівчина проходить поміж на вулиці десь, проходить, то, звичайно, настрій, напевно, всіх чоловіків піднімається. І, ну, і сама, коли жінка гарна, вона якось відчуває себе дійсно піднесено. І в неї, напевно, все ж таки більш успішно виходять якісь справи, ніж якщо б вона відчувала себе невпевнено. Щодо іміджу, мого іміджу, то, звичайно, я трошки різноплавного, тому що, ну, якщо взяти, наприклад, кожен будній день, університет. Звичайно, тут я почуваю себе більш вільно, я можу одягнути те, що мені подобається, за своїм смаком, слідкую за якимись модними тенденціями, можу собі одягнути те, що мені подобається саме. Коли я йду на якусь зустріч, звичайно, це повинен бути діловий стиль. Повністю згідна, звичайно, це повинно бути і жіночно, і відповідати якомусь певному середовищу, куди ти прямуєш. Якщо це середовище все ж таки, де присутні серйозні люди, то цей образ, твій образ повинен відповідати цьому середовищу, тобто діловий образ. Ввечері, ти, звичайно, можеш себе почувати вільно.
і повинна, і йдеш якраз в це середовище, де люди себе почувають вільно. Тому мій вибір, напевно, ввечері це якесь коктейльне плаття або одяг, який якраз буде, в якому я буду себе відчувати на рівні з цими людьми. Адже я в полі зору в цей вечір, тому я повинна виглядати гарно, так як на мене звертається увага, звичайно. Ну і я повинна відповідати все ж таки закладу, в якому я знаходжусь. Дякуємо тобі. Ми переходимо до нашого наступного питання. Це особливості жіночого мислення, його усі плюси та мінуси. Хочу звернути увагу на те, що сьогодні в залі присутні і деякі хлопці, і чоловіки. Це надзвичайно приємно. Це, напевно, говорить про те, що дійсно зараз настав такий час, коли жінки, можливо, навіть і перегнали в чомусь чоловіків. Вони успішні, гарні. І це надзвичайно приємно. І це десь робить нам честь, але все ж таки ніколи не потрібно забувати про те, що чоловік має бути, напевно, все ж таки на першому місці, а ми будемо носити платтячка і будемо все ж таки жінками, дівчатами. От, і зараз поговоримо про особливості жіночого мислення, що, в чому воно може допомогти, а в чому десь зашкодити. От, Стела Мельянівна, розкажіть, будь ласка, як ви вважаєте? Ну, я погоджуюся з вами, що дуже важливо для жінки, щоб вона була жінкою. Ну, я кажу, такий великий директор, тебе всі знають, тебе там куча нагород різних, все, ти прийшла додому і там махаєш руками. Ні, ти не повинна це робити. Ти повинна прийти додому і бути жінкою, і бути мамою, і бути вже як я бабусею, у всіх ролях. От мене мама так вчила, що жінка повинна приготувати їсти, подати чоловікові, забрати, ну потім вже може він помити там посуду, бо у тебе манікюр там. Але ти повинна бути жінкою. І я кажу, що я на все життя пронесла ці слова своєї мами, бо так моя мама робила, так моя бабуся робила, і так і своїх у мене донечка є, і невістка є дуже розумна, дуже гарна. І вони теж живуть по цьому принципу. Вже внучки в мене теж саме. Це не тому, що там ти відчуваєш себе приниженою перед чоловіком, там, чи він вище від тебе. Там. Ні, ми на рівні, ми одинаково. Але є жіноча справа. Хай би як не казали, що немає жіночої справи, немає чоловічої справи. Є жіноча справа. Я, наприклад, не люблю, щоб чоловік у мене стояв біля кухні. Я кажу так, будь ласка, сідай, я все приготую, подам, заберу, ну а потім вже, ну купити там продукти, це вже може чоловік купити, може там принести, може там, я знаю, цибульку почистити, але не стояти на кухні, тому що, ну я знаю, мене це, як кажу, дратує, і, тому що воно пройшло через життя, і ти по-іншому не можеш, тебе так навчили. От як тебе навчили бути порядним, чесним, добросовісним, поважати людей, малих, старих, як кажуть, молодих, всіх так вчили, що треба поважати. Ну так, в наш час так виховували всіх, я думаю, що тепер так виховую, бо я теж своїх дітей так виховую. Тому жінка повинна залишатися жінкою. От як кажуть дівчатка наші, що треба і вдома бути акуратно одягнути, завжди причесана, не встала, такі волоси там торчать один зліво, другий вправо. Чи навіть коли лягаєш спати, завжди причішуєшся гарно, щоб чистенько, щоб гарненько було. Так що це дуже важливо залишатися в будь-яких обставинах. Як би не було важко, прийшла з роботи, нервова, тебе дістали десь там. Але коли ти прийшла, ти все, ти вдома, ти жінка, і ти повинна виконувати всі ті обов'язки, які положено. І тоді тебе всі шанують і вдома, бо знають, що мама сказала, хоча в мене вже діти дорослі, вже, я кажу, мають своїх внуків, одні мають, другі ще не мають, будуть мати, але цей принцип залишився в нашій родині, в нашій сім'ї. Тому я так рахую, що це дуже вірно, нас так навчили, і так ми навчили, і так вивчіть. Вчіться, кому ще треба вчитися, ви молоденькі, і треба завжди бути на висоті. І завжди тебе будуть любити, будуть поважати і не будуть зневажати. Тому що, знаєте, як є багато, от у мене колектив великий, жінок багато, дівчат, які повиходили заміж, невдало, якісь чоловіки не такі, ну сьогодні багато таких є, той п'є, той ще щось, той б'є, той все. Ніколи не допускати до того, щоб тебе зневажали. Якщо ти стоїш на висоті, тебе завжди будуть поважати.
і поставити себе так, щоб чоловік знав, що ти є жінка з великої букви. І не має права ніхто тебе зневажати. Бо ти своїми діями заслужила на повагу. Те, що це головний принцип у житті дівчатки. Я кажу, прожила життя, все бачила, все знаю. І от раджу всім, отак, якщо так будете жити по такому принципу, у вас все буде завжди прекрасно. Щастя вам. Від себе трошки додати, що отримую неймовірне задоволення від сьогоднішньої розмови, тому що ну просто сиплять мудрими порадами, словами наші сьогоднішні гості. Ліночко, приходимо до тебе, розкажи особливості свого мислення, де ти жінка, де ти все ж таки, можливо, десь така, ну не чоловік, але такий керівник і жорстокий, можливо, або ні, або ти заприміжна жінка, от розкажи нам. Ми сьогодні всі зібрались тут, щоб поговорити про ділову жінку. Чому ми так вирішили 8 березня, ділова жінка. А всі ми, чотирьох, говоримо про сім'ю, про сімейні цінності. Адже жінка – це в дійсності в жінці абсолютно повинно суміщатися абсолютно все. Це як сім'я, так і робота. Наприклад, я не можу піти на роботу. Добре, що в мене такий графік, який, в принципі, це дозволяє. У мене має бути, значить, чисто, приготовано все. Маю нормально виглядати, щоб мені було комфортно. Я не кажу, що завжди це щось з макіяжем чи щось, але має бути завжди мило і комфортно. Від цього залежить наш жіночий настрій. І після того я можу йти спокійно на роботу. Так? Жінка повинна думати, жіноче мислення – це жінка повинна думати за своїх дітей, якщо вони в неї є, за свого чоловіка або за свого хлопця, в залежності від того, на якому етапі ви є. Ви маєте думати за свою маму, яка вас народила, яка досить важлива і дуже важлива в вашому житті. Ви маєте думати за свого тата, якщо він у вас є, так само дуже-дуже-дуже важливий. Ви маєте думати за своїх бабусь і дідусів. Це ті люди, які дали вам життя. І ви маєте суміщати і те, що ви і працювали, і пам'ятаєте подзвонити їм. Не забувайте ніколи це зробити, бо це їм дуже-дуже-дуже-дуже приємно. Вони вклали в вас дуже багато емоцій свого часу на різному періоді вашого життя. Тому жіноче мислення – це таке мислення, щоб все, абсолютно все встигнути і нічого не забути ні про кого, як на роботі, так і в сім'ї. Так і є, це правда. Дякую, Ліночко. Ань, переходимо до тебе, розкажи особливості свого жіночого мислення. Все ж таки, жіноче мислення, якось так його виділяти гендерно, мені здається, не дуже варто. Наприклад, що взяти словосполучення, яке досить часто вживають наші чоловіки, жіноча логіка. Жіноча логіка, вона якось відрізняється від чоловічої. Мені все ж таки здається, це не варто робити. В першу чергу, за кордоном це навіть не прийнято, в нас в основному так вважають чоловіки. Але, на мою думку, чоловіки самі придумали все ж таки ось це словосполучення. Тому що вони вже настільки беззбройні, настільки не можуть зрозуміти ось цю різноплановість, непередбачуваність наших дій, які керуються не тільки інтуїцією, і емоціями, і, можливо, якоюсь твердістю, жорстокістю. Тобто ми діємо якось різнобічно. Але все ж таки, я думаю, що це залежить від характеру. Тобто я дію дуже часто інтуїтивно, покладаюсь на вдачу, але не потрібно це вживати до всіх жінок. Тобто в мене є такий темперамент, в будь-якої жінки може бути такий темперамент, і не потрібно говорити, що це жіноча логіка. Це просто такий характер. І все ж таки зараз і чоловіки чудово розуміють, і жінки, що не потрібно якось розділяти з точки зору гендерного питання якісь справи. Тобто жінка бізнес-вумен – це як щось дивне, чи жінка не може керувати колективом, чи жінка не може виконувати одночасно і хатні справи, і бути при цьому хорошим керівником, і виконувати якісь обов'язки. Зараз жінка – це настільки чудова істота, яка може це все… Універсальна істота. Це все може якось виконувати одночасно. І в цьому наша чудова риса, здається. Це правда.
Ну і вже багато прозвучало сьогодні дійсно компліментів нашим чоловікам, і дійсно без них ми ніхто. Треба про це, ну, не забуваємо про це, хоч сьогодні наш день, але все ж таки. От і плавно таким чином переходимо до нашого останнього питання. Це успіх в особистому житті. Що нам дає успіх у роботі, і як ми його можемо поєднати з успіхом в особистому житті? Вам слово, Стала Мар'яніна. Дякую. Ну, як ви вже трошки почули про мою родину, про мою роботу, я хочу сказати, що воно неподільно. Бо якщо ти успішний на роботі, ти приходиш додому, ти успішний вдома. А якщо ти не успішний на роботі, ти приходиш додому весь зморений, весь нещасний, і тобі, як кажуть, діти не милі. Тому треба старатися так, щоб і на роботі був успіх, а для цього треба дуже багато працювати. І ставити перед собою, що я мушу цього досягти тільки через велику працю. Ну, так по моєму житті, я не знаю, може комусь там вдається легше, там якось, але на моєму житті була тільки велика праця. І через цю велику працю, я кажу, досягла того, чого досягла, що тебе шанують наше підприємство. Я горжуся тим, що, як кажуть, ми прославляємо місто Чернівці, Буковину, Україну у всьому світі. Бо нас знають всі. Я завжди кажу, знають, ну, таке моє покоління, колись в 90-х роках була така компанія МММ. Казали, нас знають всі. Я кажу, нас теж знають всі. Тому що разом з своїм колективом, який ти створив цей колектив, який ти жив разом з цим колективом, ти зумів створити такий успіх цього підприємства, і про яке знають і шанують. І коли ти приходиш додому, тебе теж знають вдома, твої діти, твоя родина. Там брати, сестри, всі тебе поважають, і ти їх поважаєш, ти їм допомагаєш, і ти потрібний всім. І саме головне, я кажу, що от як маю вже дітей, внуків, правнуків, їх треба навчати, їх треба, як кажуть, направляти на вірний шлях. Тому що, ну, сьогодні, знаєте, як сьогодні дуже, ну, важко вижити, тому що навіть у ті часи, коли я росла, значить, було забезпечено. Ти вчився в інституті, ти отримав роботу, ти був завжди мав роботу. А я рахую, наприклад, що дуже важливо мати роботу, тому що якщо ти не маєш роботи, то ти ніхто. І сьогодні от вам усім, я уявляю, це дуже нелегко знайти ту свою справу, яку ти хочеш знайти. Але ти, якщо ти хочеш, ти обов'язково її знайдеш. Якщо ти прикладаєш багато зусиль, ти подолаєш ті всі труднощі, які є в житті. І тоді ти будеш і успішним вдома, я кажу, і будуть тебе всі поважати. От і мамочка, і дружина, і всі з любов'ю. Сьогодні море квітів, і в п'ятницю на роботі море квітів, і вдома море квітів, море телефонних дзвінків, і смс-ки, і всі вітають, тому що ти того заслужив. Своєю працею ти заслужив. І я думаю, що ви всі молоді, такі гарні, розумні, ви теж цього заслужите, і ви теж будете мати, і ви того досягнете, що ви собі ставите в житті, яку собі ставите в житті ціль. Дякую вам і всього доброго. Дякую. Тепер, Ліно, розкажи нам свій секрет особистого життя і як ти його поєднуєш з успіхом на роботі. Ну, я тільки багато вже, здається, сьогодні розказала про стосунки жінки і чоловіка. Ще трошки з цієї ж серії. Потрібно, щоб ваш чоловік був завжди щасливий. Від чого він може бути щасливий? Від того, що ви гарна, від того, що ви успішна, від того, що з вами цікаво поспілкуватися, від того, що коли він приходить додому, при тому всьому, що ви цілий день бігаєте, і цілий день ви, ну, взагалі багато функцій виконуєте, так всі самі, як він виконував функції, да? Тобто працюємо ми однаково, але він, коли приходить додому, він має бути в комфорті, а ми маємо цей комфорт створити. Тому жінка універсальна, да? Тобто вона має поєднувати в собі абсолютно все-все-все. Це приходить, напевно, з часом. І з досвідом, да. І кожен день ми в цьому вчимося. Стараємося чим краще страви приготувати, стараємося чим більше уваги приділити. Тому що, коли ти приходиш додому, ти розумієш завжди, що ти жінка. Ти завжди заспокоюєшся, тобі стає просто приємно від того, що ти слабка, і жінка.
найкращі слова, напевно, які можуть прозвучати в день 8 березня. Так? Анечка, тепер ти з нами поділись, будь ласка, як ти поїдеш? Ну, я знаю, що в тебе є молода людина, хлопець, так? Розкажи, чи він тебе підтримує, чи ти його. Тобто, от ваші трошечки поділися з нами вашими стосунками. Звичайно, повністю згідна з словами Стелі Мільянівни. Щодо успіху на роботі і успіху в особистому житті. Це не роздільні речі. Якщо ти успішна на роботі, ти успішна в якихось своїх справах, ти взагалі вважаєш себе успішною, то в особистому житті так повинно бути так само. Навіть якщо виникають якісь труднощі, якісь, можливо, ну, в особистому житті це часто буває, то потрібно просто мати трошки терпіння, трошки якоїсь мудрості все ж таки і розуміти, що все згодом налагодиться, потрібно війти в певний ритм цього успіху і знову ж таки відчувати себе на тому рівні, на якому ти є успішною. Тобто успіх на роботі, успіх в особистому житті, він не роздільний, я вважаю. Чудовий приклад, коли ти на роботі, в тебе все вдається, ти приходиш додому і в тебе гарний настрій, і ти ділишся цим гарним настроєм своєю молодою людиною. І так само, коли в тебе вдома порядок, в тебе вдома ось цей домашній комфорт, так, то на роботі, звичайно, це так само піднімає настрій, і піднімає настрій всім оточуючим, звичайно. Я, в принципі, повністю згідна з репліками дівчат і бажаю всім, щоб дійсно оця успішність, яка визначається тільки наполегливістю, напевно. Кожного дня потрібно чогось прагнути, мати якусь ціль, і тільки так приходить успіх. Якщо ти будеш наполегливою і на роботі, і наполегливою в стосунках, звичайно, постійно перебувати дійсно в якомусь такому контакті з чоловіком, тобто бути і цікавою, і гарною, це, звичайно, дуже велика наполегливість, тому що, як ми всі знаємо, що жінка над своєю красою, над своїм образом дуже багато приділяє часу і наполегливості. І тому дійсно бажаю всім наполегливості, і тільки таким чином можна досягти успіху як і в особистому житті, так і на роботі. Дівчата, я всім дякую за надзвичайно такі відверті ваші історії вашого життя, історії вашого успіху. Ще раз всіх нас зі святом. Хочу подякувати Горизонт Бізнес Хаб, це коворкінг-центр, в якому ми зараз знаходимось, за те, що всіх нас сюди запросив. Я сподіваюся, що ми всі легкі на руку, тому що це така перша зустріч в цьому приміщенні, в цьому середовищі для креативних, молодих, успішних людей. Я думаю, що тут пройде ще багато зустрічей. Дякую, що ви були з нами на телеканалі «Чернівецький промінь».